приїхала така служба. З заправки Ловес. Вони там привезли, напевно, колеса. І вони зараз будуть ремонтувати. Ось він там лежить, зараз буде піднімати домкрат повітряний, вставляє і зараз буде. Я знайшов, там по шві розійшлося. Це не моя вина, що я не маю платити за це, хай страхівка платить. Я так думаю, що доб'ємося. Ну, будемо бачити. Колесо зняв за хвилину часу. Ось вона тріщинка всередині. Вже поставили нове. Зараз накачують. Це швидко, тільки то, що довго їхав. Я на них чекаю. Ось така робота, вже накачують і я зараз їду. Ось так воно накачується і я зараз їду. Все. $900. Думаю, що так як це не моя вина, заплатить страхова компанія. Будемо добиватись. Ну, ось так. $100 колесо, робота 200, значить $600 колесо. Робота 200. Ще якісь дві там знімаються. Ось. В реальному 911. Такі тут ціни в Америці. Така робота. Заробітки великі, витрати великі. Ну все. Папа. Він зараз знімає ці домкрати пневмо, випускає і я їду. Па-па.